грошей немає, буде. А ви всі просто паскуди, перед касою не танцюйте, а йдіть і повчки працюйте. Звук Довбаний номер 27 вітає вас всіх, особливо вітає наших патронів. Ми вам дуже вдячні за підтримку і сподіваємося, що вас ставатиме більше. І так, фінанси поють романси. Хто у нас почне про романси? Я бажаю спочатку, просто хочу всім побажати, щоб гроші у вас були. І хочу сказати, гроші обов'язково будуть. І вони, може, вже й зараз є, і все у нас буде дуже класно. Але ми намагаємося розкопати, чого їх десь там нема і не буде, тому що багато в чому на відсутність грошей чи присутність грошей впливає історія. Історія родини, історія в цілому громади, історія українського народу. От вона десь там, кажуть психологи, підсвідомо сидить і смикає. І вона... каже, коли людина хоче щось таке зробити класне, йому оця історія, вона йому каже в вушко, що людино, ти пам'ятаєш, як дідуся і прабабці забрали усьо в 30-х роках і ще й заслали до Сибіру в 40-х? Не рипайся, людино. Ну і виходить, грошей немає і не буде. Але тому ми сьогодні хочемо поговорити про гроші в совку. Сьогодні у нас знову прекрасна наша експертна група Вінниця-Харків. І у Вінниці у нас я, Оксана Яцюк, ще там Лариса Полулях. Лариса, махай руками. Де ти, Ларисо? Нема. Ну, вона приєднається. Ще у нас є Харків, Наталка і Віктор, і Ігор Дубровський. Тобто, колеги, якщо ви є, то дайтеся чути, тому що інакше каравай по ефіру до вас не потрапить. Я сьогодні щось таке несу, це тому, що мене тема грошей дуже-дуже нервує. Знаєте, я коли її згадую, то мені дуже прикро, що моєму там дідусям, бабусям, їм діставалося таке життя, батькам, коли у них постійно були проблеми з цими грошима. І я намагалася згадати, як же ж ця тема грошей в моєму дитинстві існувала, і що з цією темою я чула від старших, що відбувалося безпосередньо зі мною. І я хотіла, щоб наочніше було, то я зразу зателефонувала до Лариси, яку ми зараз не чуємо і не бачимо, вона зараз під'єднається, і сказала: "Лариса, чекайте, ви точно мене не бачите і не чуєте? Тому що я бачу". Лариса, де машинка? Лариса, де машинка? Машинка стоїть в майстерні. Ключ у чоловіка. Чоловік на сході. Безісходність. Хорошо, Лариса. От яка ти господиня? А якщо вдруг піде бригада підписувати на облігацію по селі? А в тебе машинка в майстерні. Пробач мені, ти що хочеш, щоб її забрали і заставили тебе підписатись на позику? Оксаночка, ми зараз закінчимо оцей зум. І Лариса піде, відкопає то, що там поливається мастилком собі, і яка бригада буде йти, ми скажемо: «Велком, пожалуйста, заходіть, люди недобрі, в своє минуле кібені матері, потому що нечого доставати оці трупи і по селі їх волочити». Ну, ясно, мій помідор, моя машинка, чим хочу, тим і поливаю. Дякую за готовність. Це дуже добре, що ти уточнила, що це саме швейна машинка, тому що машинки в доброго господаря мають бути дуже різні. І добрий господар, коли приходить хтось на щось безісходно підписувати, має його зустрічати так, як має зустрічати. І це ми зараз потрохи тому вчимося. Так, вчимося. Тобто, щоб у нас не виникла потреба робити задля фінансового благополуччя маніпуляції швейною машинкою, ми, так би мовити, маємо готувати інші машинки на випадок, якщо хтось захоче в нас забрати швейну машинку. Колега, я так подозріваю, що це вже початок екстремізму. Давай трошки втриматись з берега. Екстремізм. Я про швейну машинку. І швейну машинку, і фінанси. І як завжди, Лисогірка і мої дорогі бабусі. І сьогодні про бабу Надю. Я вже не раз казала, я слухала стільки розповідей в дитинстві оцих різних історичних, і не всі з них я розуміла.
А одночасно я читала багато книжок, які в Совку видавались в різні там часи. І от в мене була така улюблена книжка про суворовців. Вона називалась «Алеє пагони». І така дуже товста, по ній потім зняли трьохсерійний фільм, але в книжці було трошки більше матеріалу, і я пам'ятаю, що я там натрапила на таке слово «позика». Ну, позика зараз, то ми знаємо, позика – це десь ти щось позичиш у когось там в кредитній спілці, наприклад, чи, не знаю, в банку візьмеш. А там було таке, що всі суворовці зібралися і там на 1000 рублів підписали позику. І викладачі зібрались з того училища і теж підписали позику. А потім один хлопчик написав в село до своїх батьків і дідуся, і написав: «Дідусю, мамо, як іде підписка на позику у вас в колгоспі?» Я читала і так думала: мама, а що ж це таке? Ну, мені тоді було років, ну, може, 12, десь так. Я думала, яка це позика? Чому вони підписуються? Що вони хочуть цією позикою робити? Ну, а потім мені розтолкували смисл цієї позики. Так от, баба Надя моя, хай вона з Богом спочиває за її добре серце і за ті страждання, які їй випали. Вона про голодомори згадувала навіть менше, ніж про цю позику. От вона згадувала про 33-й, як було там під час війни, але, розумієте, таке було враження, що її ця позика, вона була якоюсь такою травмою, яка в неї залишилась потім на все життя. І ось ця позика була прямо пов'язана з швейною машинкою. Що ж таке ця позика? Дорогий Совєтський Союз і видатний менеджер, вони ж як робили? Вони людям пропонували взяти облігації ніби державного займу. Це ніби держава в людей щось позичала. Ну, так робиться в багатьох країнах, але в СССР це було традиційно примусово. Скидався план, що всі мають на цю позику підписатись. І були навіть такі випадки, коли люди працювали там десь на виробництві чи в якихось установах, і в них був такий план, що вони практично всі свої зарплати віддавали на цю позику. Причому то, що в тебе там дитина, то, що тобі треба пальто їй купити, там, чи ти в хаті вікна міняєш, це все не зважалося. От є план, значить бери і підписуйся на цю позику. Держава колись тобі ці гроші поверне. На хвилиночку держава потім в 50-х прийняла рішення, що повернемо через 20 років, і до того часу не рипайтесь. Але в селі, бачите, яка після війни була проблема, після Другої світової, що грошей то не платили, платили трудодень. А позику ці селяни мали підписатись. Тобто уявіть собі люди, які не отримують зарплати ніякої, які фактично працюють за паличку, колись їм дадуть щось на той трудодень, і від них вимагають: дайте гроші, щоб підписатись на позику. І от баба Надя розповідає, як до неї постійно приходила вчителька, так би мовити, зоре світова моя. От, і вона, ця вчителька, вимагала, щоб баба Надя підписалась на позику. А баба Надя, крім того, що вона була сапальниця в сапках і копальниця буряків, вона вміла, знаєте, кроїти. От кроїти в селі – це було таке вміння, ну, за яке можна було щось заробити. Там десяток яєць тобі принесуть чи що, якщо ти вмієш скроїти блузку. А якщо ти маєш машинку і вмієш зістрочити, то ти взагалі з голоду, ну, не помреш. І от баба Наді була ця машинка. І ця вчителька приходила. І кожен раз, коли вона заходила в хату, і вона казала, що «То що, Настя? Підписуйся на позику, Настя!» Ну, баба Надя, ну, вона тоді була молода жінка, це, я кажу, вже баба Надя, бо ж я її вже знала коли. Вона казала, що «Ну, я ж, де ж я візьму гроші підписатись на цю позику?» І ця вчителька їй чупла: «Продай машинку! Продай машинку!» І на ту машинку, значить, вона показувала. І вона так довела цю нещасну бабу Надю, що баба Надя, коли ця бригада заходила в село, вона, значить, оце от така машинка, тільки на неї, по-моєму, ще був такий зверху чехольчик накладався, і вона була ручна, ця машинка. Баба Надя брала цю машинку в оберемок і бігла в рови, загорода, в рови, в корчі. І поки, а Лисогірка, це таке село, знаєте, горбисте, там просто за хатою не сховаєшся, треба десь ховатися в корчах, щоб тебе не помітили. І от поки ця бригада ходила по селі, вона сиділа з цією машинкою в обнімку в корчах, щоб, ну, щоб не забрали, тому що заберуть, може вже просто забрати машинку під пахву і сказати: поки ти не принесеш гроші на позики, ми тобі не віддамо.
А якщо машинку заберуть, в принципі, то за що ж чим вона буде жити? Вона ж сапкою тим всім не заробить собі, Оксанка, навіть на харчі і на що. Оксанка, тут вона там стояла, да. Я хочу просто для тих, хто молодий, розказати, що ця машинка – це не пластик сучасний, і вона зазвичай, то, що ти кажеш, чехлом, це був такий дерев'яний чемайдан. І, в принципі, я в своїй житті пробувала підняти і пересунути машинку просто в рамках хати. Ну, це така ручна машинка, ножну то не дуже і пересунеш, тому що там ще станина. От, і я собі уявила жінку, яка з цією машинкою і з цим дерев'яним чемоданом наперевіз десь ховається заради того, щоб не забрали, по суті, кусок хліба, тому що тут про купюри грошові не йдеться, так як ти казала, хтось дасть стакан муки, хтось дасть десяток яєць. Ну, чим, так, ну, хтось парю рядків картоплі сполить, ну таке. Ну так, так, або за роботу хтось щось зробить, тому що в селі завжди багато роботи, тому що, в принципі, в совку оцей посередник купюри або оті облігації, зазвичай люди обминали, тому що можна було між собою, скажімо, роботою і товаром помінятися, або роботою, товаром. Це потім так стало, і, в принципі, надбання совка, що за пляшку, але також такі натуральні розрахунки. Але коли посередині ставала держава, то вічно було тебе надурять. Отдавали оцю папір, як ти сказала, через 20 років позику може виплатять. Це гопники потім, така субкультура, яка перейшла там стиль управління держави. От гопники, дай мені. А я, може, тобі щось віддам, або, може, для тебе щось зроблю. А потім каже, картині місто. Я скажу, що бабі Наді, як я її знала, їй все життя було не більше вага 49 кілограм. І отут ці машинки – це 10-15 кілограм. І просто уявіть собі цю жінку. Ну, це сільська жінка, де багато цієї роботи. Ну, просто уявіть собі цей стрес цієї жінки, яка тікає з рідної хати, яка сидить, це жінка вже, ну, доросла, не дитина якась, ну, ніби, яка має якийсь певний соціальний статус, вона не гопниця, не хто там, ніби шанована колгоспниця, як ота Марія Козаревич мала бути. І вона сидить з цією машинкою в корчах. Ну, от що після цього можна сказати, що це була країна, де шанували гідність трудівника? Оце ж баба Надя, вона якраз була тією трудівницею, гідність якої мали б шанувати. Але насправді їй створювали постійно умови, щоб вона бігала з тими своїми швейними машинками. Або другий варіант – вмирайте з голоду. От другий варіант і все. І я запрошую, колеги, давайте позгадуємо, як же в нас було з тими фінансами, як людей видурювали все, і яка могла бути фінансова грамотність і фінансове накопичення в умовах Радянського Союзу. Оксано, я хочу продовжити те, що ти сказала про трудівників. Так от, в совку трудівниками вважались де-факто робітники промислових підприємств, чиновництво і військові. Селян за трудівників не вважали. І їм абсолютно не полегалось ніяких грошей, ніяких паспортів і взагалі нічого. Вони мали постачати. Ніби не люди вони, ніби не люди, так виходило. Ну, так, да, приблизно так. Ніби, а не люди. Тут ніяких ніби не було. І... Так от, селяни мусили, не мали, а мусили постачати продукти, харчування для робітників, вояків і чиновників. От і все. Вся була їхня задача. Чому селянам і не давали пашпорти аж до, по-моєму, 70 якогось року? Ну, коротше, вони були, по суті, кріпаками совка. Да, був такий момент, що їм дозволяли продавати продукти на ринках, які вони виростили на своїй присадибній ділянці. Про що їм у сільсовіті видавали бамаськи. Бо якщо такої бамаськи немає, то такого селянина чи селянку називали ким? Спекулянтом.
От і все. Тому стосовно грошей, це ситуація така, що селянин в совку жив на те, що він зміг, отримавши той папірець в сільраді, продати на ринку. А все інше то були палички, як правильно сказала Оксана, то себто трудодні. Потім по року їм там давали мішок пшениці чи якоїсь іншої городини, чи чогось іншого. І за те рік не проживеш. За те рік не проживеш. Тому при совку селяни, от просто по моїй пам'яті, селяни перестали робити дукачі з грошей, що було доволі розповсюджене по Україні протягом попередніх, ну, по-моєму, 200 років. От, ти говориш саме про прикраси. Так, прикраси. Просто поясни так. Прикраси з грошей перестали робити. Прикраси робили з срібних, а часом і золотих монет. І це компактів. Було заощадження і вкладення, жінка мала його, якщо що. Ну, в, то, просто в совєтському... Бо монети були вже спорчені. Це ні, ну можна було продати на мисту таке, продати можна було. Чекайте, в кримінальному кодексі совєтському ще була стаття за оцю порчу оцих державних государственних знаків. Правильно. Так що, по-перше, не було, а по-друге, можна було попасти ще один такий з цього джекпоту, за що можна було потрапити на кримінал. Так от, у мене залишилась величезна колекція монет від моєї баби Наді з Артюхівки. Жодної монетки з дірками там немає, а їх от стільки. Причому, починаючи ще з 30-х років і закінчуючи 50-ми роками от до Хрущовської реформи. Вона їх зберігала, тому що у неї було таке, ну, відчуття, передбачення, що вони колись ще почнуть знову бути дійсними. І за них можна щось купити. І я думаю, що моя баба Надя була не єдиною в цій історії. От таке. Тобто, колись, ну, будемо сказати, що в селі робили з монет жіночі прикраси, а потім їх берегли, як, я не знаю що, як достояння республіки, перепрошую, от, десь так. От. Ну, хто, от Ігор, може щось додасть до цього? Ігор згадає, ну, у нас у всіх є спогади, звісно, про те. От я не в родині селяна, в родині там трудової інтелігенції виростав, така розпочата була фраза, в родині освітя. А навколо були люди такі мастерові, які прибивалися як могли. Ми на минулих випусках про ці речі, коли йшлося про речі, про шматів і так далі, я щось згадував, як моя бабця завжди ризикувала для того, щоб забезпечити більш-менш пристойний рівень. А от дивившись на те, як мої родичі, мої близькі там жили і іноді виживали, я згадую свої от спогади яскраві. Ставлення їх до грошей. Вони їх прагнули, бо це потрібно було, і боялися заробляти гроші, тому що така була настанова: гроші – це плохо, це атрибут якихось там недобрих людей, чомусь так. Хтось навіть це вірив. Я згадую, що на якоїсь політінформації в школі там якась тіточка розповідала, що гроші вигадали там імперіалісти з буржуазією і так далі, але ми маємо з цим боротися. Ну, таке щось було. І от в мене спогади були такі, що от гроші потрібні, але не потрібно робити так, щоб процес їх відбування не був відкритий якимось чином. От то, що держава дозволила, занизивши потреби людей, да, це добре. От в цих межах ви можете там щось працювати. Якщо ви хочете чогось більшого, то ви вже
якісь такі неблагонадійні, скоріш за все. І от цей постійний страх, коли людина робить своїми руками щось корисне на запит інших людей, тому що в магазинах цього не буває, от мені закарбувався в пам'яті. Ну і реакції, і там тих же самих родичів, я пам'ятаю на от цю ситуацію, і реакція оточення. От вони бентежені, і досі я не розумію, чи як так можна було жити. Один з дядьків колись сказав таку фразу, що хтось його запитав, а що ви робите, коли ваші фінанси повітроманці? Ну, коли вони повітроманці, я продаю квитки на концерт. Це був такий жарт, але цей жарт почув хтось, який зробив організаційні висновки з цього, і цей жарт перетворився на дуже серйозну таку акцію з перетворення цього неблагонадійного на радянську, на справжню радянську людину. Це було вже на початку 80-х років. Це вже не сталінізм, це так пом'якшення було і так далі. Але я це запам'ятав. І висновки були такі приблизно. Вони там літали. Гроші – це погано. Їх прагнення – це пережиток капіталізму, а ми маємо з цим боротися. А ми ж йдемо з вами до комунізму, там, де грошей не буде. І таким чином закарбувалася в пам'яті така не зовсім, скажімо так, економічна, виправдана ціль. Ну і щоб закінчити, я бачу це і сьогодні. Тобто люди хочуть задовольнити свої потреби і не вміють заробляти гроші, бо бояться це робити відкрито. І така фінансова неграмотність, скажімо так, невміння робити бізнес, це, скоріш за все, і страх робити бізнес, це, скоріш за все, закладено було ще тоді. Я хочу тут ремарочку зробити. Значить, якщо взяти історію Совка, то спочатку комуністи, більшовики, вони взагалі казали, що грошей в комунізмі не буде. І соціалізм має їх всі оті гроші, з яких всі нещастя світу відбуваються, вони їх поступово мусять знищити. І спочатку вони так і зробили. Називалося це продрозвірстка і пайки. Тобто в селян забирали все, що вони могли виробити, а наділяли там робітникам потрішку, військовим значно більше, а чиновникам от пуза. Тобто ця система, ця ідеологія, вона була побудована на тому, що гроші як універсальне мерило вартості товарів, послуг і так далі, має піти в історію. А далі мудрий госплан всім наріжуть по-правильному, всім віддасть те, що вони заробили, в умовних одиницях. Пам'ятаєте, як у нас в Україні таке словосполучення з'явилось? Условні одиниці. Це були долари Сполучених Штатів Америки, які стали твердою валютою на певний час в Україні. І навіть зараз вони таку функцію виконують. Оксана там щось знайшла, показує. Ану, покажи, бо цікаво. Я скажу, що я знайшла. Я знайшла, знаєте, розмір виплат самотнім мамам в 75-му році в СССР. Ну тут же ж нам буває, кажуть, що ж таке. Зараз є такі люди, вони кажуть, що там хтось не працює, але ці виплати, які там платять, вони дуже маленькі. От в СССР хорошо жилось жінкам з дітьми. Тому я хочу вам сказати, дорогі мої, що в моїй прекрасній книжці «Женщинам адресується» я знайшла, скільки платили жінкам. Значить, якщо жінка народила дитину і самотня мамі, не состоїть в бракі,
От, то вона отримує на одного ребенка. Як ви думаєте, скільки? Ану, давайте, скільки? Бистро кажіть, скільки отримує? Ларіска, як ти думаєш? 5. Да. Вона отримує на одного ребенка 5 рублів в місяць. Ну, якщо ж так сталося, що в неї 2 таких ребенка, як ви думаєте, скільки на двох дають? А я вам скажу, на двох ребенків це не 2 рази по 5. Друга дитина може носити за тією, ну, якби за першою дитиною всі речі і навіть доїдати то, що та не доїла. Тому на двох дітей платять 7 рублів 50 копійок. На двох 7 рублів 50. А якщо у них трьох і більше, 10 рублів в місяць. І це пособія виплачується до достіження цими дітьми 12-річного віку. Ну, мабуть, після 12 років ці діти вже їсти не хочуть, одягу у них немає, а що раптом їх там троє і більше, то вони, мабуть, одне за одним все доносять, переносять і так далі. Ну, були ще всякі мами багатодітні і кажуть, боже ж, там були матері-героїні. І, ну, якби, що... Ну, їм давали медаль. Їм давали медаль. Медаль, подожди, якщо вони... Мали зараз двох дітей, при рожденні третього ребенка, на слідуючого ребенка виплачується єдиновременне пособие в розмірі 20 рублів. Це що, прям 20 рублів заплатили і все? Да? Кошмар, оце в нас люди зараз страдають. Ну, Оксана, дивися, дивися, пальто купували на виріст. В рік купуєш пальто, що до 14 років. Ну і можна ходити, а там вже 14 років, вже ти якийсь там цей, вже маєш в комсомольці, тобі дадуть значок комсомольський, і все нормально, життя наладилася. Подожди, там ще є при рожденні слідуючого ребенка виплачується єдиновременне і єжемісячне пособія. Є єжемісячне, я не подивилась. Отже, якщо жінка народила четверту дитину, їй дадуть 65 рублів. Це дуже багато. Моїй бабусі пенсія була 30 рублів. І кожен місяць будуть платити 4 рублі. 4 рублі. Оце вона заживе. Ну, зато їй будуть казати, що вона от якби шанована з усіх сторін пляшка, людина. Та, пляшка коньяку при цьому коштувала 4 рублі 12 копійок. Да, ну, тобто виходить дешевше купити пляшку коньяку, ніж заводити дитину? Ні. Люди добрі, тут був розрахунок. По-перше, Лариса правильно сказала, що будуть доношувати. Ну, Оксана трішечки, значить, саме сарказму допустила, що і доїдати будуть. Значить, смисл був дуже такий, щоб народжували якомога більше, через те, що у війську треба этого, гарматного м'яса побільше, але щоб не жирували, щоб куркулями не ставали. І от така була та сама. Ну, це банальна арифметика. Тут кожен може взяти і розрахувати ці рядки. Ігор Дубровський, він з нами ще є, чи вже пішов. От він би міг трішки про місто нам розказати, як це в місті було. Як в селі це було зрозуміло. Дубровський, давай, давай. Як це воно було в місті? Ну, по-перше, однозначно сказати не можна, бо місто, особливо велике місто, це купа людей різні групи, і тут були різні стратегії цього. Я би хотів навіть не сказати, а запропонувати колись на наступних наших зустрічах поговорити о том, про те, які були стратегії життя та виживання в місті, в селі і так далі. От. Так що про кожну групу можна говорити окремо дуже. Дивися, Ігор. Я зараз подумала, що в Совєтському Союзі була просто геніально розвинена реклама і було 2 інформаційних повідомлення. Літайте самолітами Аерофлота і храніть гроші в зберігательній касі. Оскільки зберігательним касам довіряли не дуже, тому що всі реформи Совка – це були реформи грошей. І вони зазвичай... Наталка, покажи ось ще одну книжку. От вона, ще так, так. Розрежена.
От вона так, як всередині виглядала. І вона згоріла реально. То, що називається згоріла, це значить, що люди не витягли з неї гроші, ну, конкретно моєї родичі. І все, блін, от це от... Інший варіант альтернативної зберігательної книжки – це трьохлітрові слоїки, або в кого які були. Недавно такий преснославний суддя показав всьому світу, що Савок жив, бо в нього відкопали ті слоїки ще з діючими грішми. Ну, я розумна знаю. Людина, людина в системі, вона розуміє, що лучше в слоїк, так? Ну, так, я, ви чекайте. Крім слоїка, ще під матрацем ховали. Ну, так, але там може згоріти в слоїку надійніше. Тоже. Якщо ви подивитесь декларації чиновників, скільки в них там нала вдома, то також вони в нього цих наслідів Савка, вони не дуже довіряють українській економіці, українським банкам, якими управляють по суті. Тому що також в домах тримають якомога більше. І я знаю безліч історій своїх друзів, які ховали там бабусів, дідусів, родичів і знаходили якісь гроші, які ще з Савка там, вони були притирені, приховані, тому що, можливо, в нас оця рудиментна недовіра до реформ, будь-яких реформ, тому що є така генетична пам'ять про совєтську реформу, про гроші. І якщо Ларіс, в мене оголошення ж є, оголошення про зберігательну касу, я от його можу показати, я не знаю, видно його там чи ні. Це газета за 46-й рік, газета за 46-й рік, і тут є оголошення про те, що Вінницьке обласне управління Держтрудощадкас і Держкредиту доводить до відома населення, що відбувається розіграш по виграшних вкладах. Це було, виявляється, таке в СССР, ну, мабуть, я такого вже не застала, що якщо людина робила вклад в Ощадкасу, то потім проводили розіграш. І що ж вони тут пишуть, що ж можна було виграти в 46-му році? Були 25 виграшів. Один розміром 200%. Тобто, розумієте, якому ця держава хотіла і так, і сяк, у неї був німножко пряник. Якщо ти принесеш свої 100 рублів, де ти їх візьмеш в СССР, це ж питання, і от принесеш їх в Ощадкасу, то раптом вдруг буде якийсь розіграш, і ти отримаєш 200%. Я не знаю, ну, якби обґрунтування, я просто хочу підкреслити, що це не відсотки по депозиту. Це в усіх областях зібрали все, що люди, ну, так би мовити, принесли, між ними провели розіграш, і одна людина на свої 100 рублів отримала ці 200%, дві людини отримали 100%, і 22 виграші отримали розміром 50% середньої решти вкладу за минуле півріччя до рахунку, на який припав виграш. Оце була така дуже цікава стимулювання. Оксана, а тепер згадай, що таке МММ, товариша Мавроді. Ти розумієш, скільки років... Це ж воно, да, принесіть да, масу. Так, да, тільки не один вклад, а всі, хто принесуть першими, отримають 1000000% за день. Дивися, Вітя, а тут ще така штука, що в принципі, ото людське, мати гроші і жити краще нікуди не дівалося. І люди намагались принести, отримати той відсоток. Купували оті лотереї «Спорт», «Лото», «Спринт» і так далі, для того, щоб виграти. А далі до великого задоволення від твого виграша наступало презирство, підозра і травля тих, хто не виграв. Якщо пам'ятаєте фільм, отам, де Висоцький і Конкін, «Місце встречі змінити нельзя», там був такий гостро отрицательний герой, який потім став зрадником, він виграв лотерею. І пам'ятаєте, як отой Жеглов його чмирить? Що він був просто падлюкою. І люди, які вигравали в лотерею, ота радість. Ще і сало в нього було, да? Сало, так? Так, що, він, да, він, да, там да, був сало. Такий елемент ідентифікації, наче українця, як там розуміли. Ой, Ларісо, я перепрошую, ну просто є же у Біляєва куплет. Ну такий, це куплети про євреїв. Виграв я рубль, а Волгу виграв мой сосед-єврей. Понимаєш?
От. Тобто тим, кому таланило в цю лотерею, їх записували в євреї, а євреї це було не дуже хорошо. Ну, давайте я тут Бровський може нам щось на цю тему розказати з місцевих там. І Наталка хоче показати нам щось якесь. Так, Наталка давно хоче. Да, я хочу показати вам ще щось, що перепродажі не підлежить. Я зараз покажу крупно. Це тільки внешпосилторга. Справа в тому, що люди, які їздили за кордон, це дуже рідко відбувалося, але їздили там з дозволами, ми ще будемо про це говорити, конкретно мій тато, він не міг привезти назад гроші, ну, скажімо, угорські, форінти, або не мав такого права. І йому, значить, видавали замість них, або замість зарплати, або, значить, треба було міняти на так звані чеки внешпосилторга. Вони були там з 25, мабуть, рублей і навіть до копійок. Значить, ну, Наталочка, я хочу сказати, що він міг, звичайно, але після того він міг поїхати на 8 років з дому. Да. Якби він, значить, не поміняв гроші, зароблені, скажімо, він їхав на якусь конференцію, йому там платили гроші за участь в конференції, або він публікував, не дай Боже, статтю за кордоном, що з ним було, він науковець був, професор різання металів і твердих сплавів. Так от, йому треба було замість там отриманих $5, наприклад, йому там ще 25, таке з ним бувало, він друкувався в зарубіжних, отаке от. І ви бачите, чек перепродажі не підлежить. Їх можна було отоварити, ці чеки, виключно, значить, в магазинах, беру каштан, здається, воно називалося. І от він зберіг от ці гроші, грубо кажучи, просто не витратив їх, скоріше за все, теж про всяк випадок. Хоча це була тверда валюта, тому що на ті, наприклад, 5 рублів цього чека можна було накупити насправді набагато більше, ніж на 5 рублів в стандартному магазині. Тому що, по-перше, того, що було в магазинах каштан, просто не було в стандартних магазинах, от просто вщент не було. А по-друге, якщо воно і кудись попадало, то до спекулянтів 10 разів дорожче. І от цей чек, який перепродажі не підлежить, звісно, його перепродавали. Ну, наскільки я пам'ятаю, по курсу там 1-4, приблизно як був курс долара. Тобто Савок не давав людям навіть зароблені гроші, науковцю зароблені гроші, він не давав, він давав бумажку, з якою науковець мав піти, значить, в магазин, чи там, ну, він сам не ходив, а хоч там я ходила, чи хтось іще, і купити на це, значить, якісь ті самі, то, що пропонується, а не то, що треба. Я просто хочу підкреслити, що Савок взагалі-то планував гроші відмінити, і це родова травма Савка, що гроші вредно, деньги не красять чоловіка і так далі, ну багато чого. От ця от травма, що гроші – це погано, вона супроводжувала Савок з першого і останнього дня його існування. І от ця от встид за те, що ти взагалі тримаєш гроші, він прививався повністю. Я зараз вам покажу, ми записали ролик з нашою колегою, яку ви вже у нас раніше бачили, Вікторія Олексієнка з Татарбунарів, яка розкаже, власне, яким чином оцей встид прививався. Дивіться. Моя бабуся мала пенсію 40 рублів. Звичайно, на таку пенсію навіть в радянські часи вижити було досить складно, скажімо, м'яко скажемо. І вона приторговувала насінням на базарі. В принципі, що ж тут такого? Теж в Татарбунарах? В Татарбунарах теж? Це в Татарбунарах, так. Купляла там у знайомих, купляла насіння, хто там, де там, якими путями, десь у колхозі, колхозники отримували там, ну, вона закуповувала мішок там якийсь насіння сирового, потім смажила кульочки, робила кульочки оці наші класичні, стандартні, маленький стаканчик, великий стаканчик, гранчаки, вона продавала насіння на базарі. Мало того, що вона мала з цього копійку, вона ще й мала спілкування зі своїми подругами, все, і таким чином якби прикрашала своє життя пенсіонерське. Вона жила сама, в неї не було діда, ну дід там, Бог знає, де він був той дід. От. А мій батько, він займав якусь маленьку начальницьку посаду у сільгоспуправлінні.
І його страшенно за це хтось насварив. Хоча він, до речі, він, мої батьки ніколи не були комуністами. І вони весь час комуняк сварили на кухні, але ну, то було кухня. Uh-huh. От. І він колись довідався, що про нього таке говорять. Він прийшов до бабусі, напився щось був, взяв її за барки і почав кричати, що ти робиш, ти мене позориш. Тобі що, пенсії не вистачає? Щоб я більше тебе ніколи не бачив на базарі. Отака от у нас була історія. Тобто за, через маму таскали мого батька. Uh-huh. Він казав, що хоче, щоб я, щоб мене вигнали з позором із оцих начальників. І бабуся моя, ну, вона мудра жінка була, звичайно. Вона потім продавала то насіння десь коло двору вже свого. Ну, ну отака от була не дуже приємна історія. І це він на очах, на моїх очах він її так сварив, і мені так було жалко ту бабусю, і я прям плакала, я пам'ятаю, вона це. І в неї були повні очі сльоз, як батько її сварив і казав, як ти, що ж ти мене позориш, на що ти оце робиш. А ще я пам'ятаю, бабуся мене вчила, от я оцю її мудрість запам'ятала на все своє життя. Вона мені казала, дитино, вчись, бо так важко невченому жити на білому світі, що просто страх. А вона сама була абсолютно неписьменна. Вона не знала ні грамоти, нічого. І ми ще, я була малою, ми гулялися з нею, я була вчителька, вона була учениця, я її вчила писати. Але вона свого сина вивчила, вона віддавала гроші, вона там якісь качки, якісь гуси, якісь щось, батько вчився заочно. Ну, спочатку він закінчив техніку в Ізмаїлі, а потім він вступив у вищий навчальний заклад, там десь ну, теж якийсь аграрний інститут. От. І вона його вчила, от вона мені дуже часто повторювала, каже, вчись дитину, бо так тяжко бути неграмотною. Каже, я ось не можу піти собі ні пенсію, надбавку зробити, нічого. Тому що я неграмотна, а оті чиновники грамотні сидять, і вони надо мною просто знущаються. І все. Така от була історія. Можу про себе розказати. Приблизно в той же час, коли це відбувалося з Вікторією, це 1980 рік, я вивчена дитина. То ж саме, мої батьки вкладали багато в те, щоб я вивчила. Я заробила першу копійку, 25 рублів за переклад якогось детективного трешу з англійської на російську мову. І мене батьки, мати конкретно, сварила за те ж саме. Тобі що, грошей не вистачає наших? Ми же доценти, ми же стука за... Ти просто попроси, якщо тобі чогось не вистачає. Я не могла зрозуміти, я в той момент уже, ну, як його, я вже жила в іншому світі, ні в совковому, в англомовному, де заробити гроші було нормально, діти там з дитинства там пекли якісь пряники, там імбірний чай продавали і так далі. Ігоре, скажи, будь ласка. Я скажу теж про ці дитячі заробітки, тому що я була теж такою дитиною, яка в совку заробляла. Ну, як заробляла? Я торгувала на базарі. От хто мене знає, все моє життя без дитинства. Ну, це, мабуть, дуже важко собі якось співставити мене і торгівлю на базарі, бо я не є така якась комерційно до продажу підприємлива людина, але так, я десь приблизно з третього класу я торгувала на базарі кожне літо. Чому це відбувалося? Тому що мої батьки, вони були вчителі. Звичайно, вчительського того всього не вистачало. І тато тримав пасіку. І цей мед треба було продавати. Ну, вчителі продати цю пасіку не могли ніяк, ну, цей мед продавати. Тому що, ну, що ж скажуть, як це? Вчителі, зори світова. І вони пішли продавати мед. Це було непристойно. Навіть, ну, це чисто. Один вихідний тоді був, щоб ви розуміли, в школі педагогів тільки неділя була вихідний. І тато в цей один вихідний примудрявся ще доглядати за пасікою. Пасікою, бо пасіка – це таке, що потребує постійного догляду. І вони вивозили цей мед на базар, ставили біля меду мене, а я, значить, цей мед продавала. Ну, і це вважалось так, що не треба нікому розказувати. От я ніколи в школі не хвалилася, що я продаю мед на базарі. Да. Здається, ну що такого, ну продає собі дитина. Ні, бо це ж ти піонерка, а потім комсомолка. І я пам'ятаю, коли я вже поступила в інститут, то я кажу, знаєш, мама, я, мабуть, не буду вже на базарі оцей мед продавати, тому що ще хтось
інституті тоді скаже, будуть ще якісь проблеми по комсомольській лінії, лучше ви там попросіть тетю Ніну чи когось там, щоб вони з вами вже їхали. Тобто я якось зрозуміла, що це вже зовсім буде мені нехорошо, якщо дізнаються, що я у свій вільний час мед, який я, ну, нашкребла, сама ж ту медогонку я крутила, зрізала, я знала весь процес з тими бджолами, роїв, вміла ловити там якісь більш глибокі речі я не постигла, але оцю фізичну роботу всю я робила, мила банки, там випарювала, щоб це все було, це дуже багато всього, але це вважалося не те, що непочесним, це було ніби як і заборонено. Якщо ти комсомолка, якщо ти хочеш бути вчителькою, то ти не маєш продавати нічого на базарі і не маєш мати цей додатковий заробіток. Учись, колись держава 100 рублів буде тобі платити. Ну, може, Лариса теж щось каже. Зачепила таку тему, яку я крутила, коли дізналась взагалі тему нашого обговорення, це я і гроші. Ну, мені так в житті пощастило, що в татковій компанії я була першою дитиною. А компанія була таких гарних чоловіків, потім в них були жінки, вони були грошовиті. В мене був прекрасний дядя Сережа, який був епідеміолог і працював в Африці. У мене був дядя Льоша, який був моряк. В тата були друзі, які були, їздили за кордон, там з автомобілями мали справу. От, і мені періодично потрапляли до рук гроші. Нормальні гроші. На що мені в дитинстві треба було гроші? 20 копійок, ну 30 цілком вистачало в школу, щоб піти в столовку. Були такі витрати, які неможливо було не витрачати. Це охорона пам'ятників, Красний Крест, товариство знання. Чомусь ми досав, туди обов'язково треба було давати. Але на руках залишалося ще купа грошей. І я пам'ятаю одну історію, коли приїхав дядя Льоша з якогось там плавання. Зазвичай мені завжди привозили якесь, ну, щось красиве, таке недоступне, як мечта. Оті ляльки, чи якісь колготки, чи тухлі. Ви знаєте, я перед тим, як їх носити, я їх дуже нюхала. В них був абсолютно інший запах, і ми про це раніше говорили. А це він привіз, і певно він вирішив, що мені там років 10, я доросла дівчинка, і він мені привіз якісь шалені гроші, і ми пішли їх витрачати. По дорозі ми купили морозиво, газіровку, цукерок, зайшли купили ляльку, зайшли купили, мені не треба було ляльку, але треба кудись було діти гроші. Зайшли, купили книжку. Він запропонував зошити, але вони були такі страшні, що я подумала, зошити мені нафіг не треба, я буду економити, куплю щось красиве. І знаєте, я пам'ятаю свій цей дитячий розпач, коли в мене купа грошей, а я не хочу. Я тоді наїлася морозиво, як дурний мило. А, до речі, мило ми також купили. Я потім його... Бо нема на що ті гроші тратити, так. Навіть якщо ти назбираєш, нема ж товарів. Так, і Оксанка, я приходжу додому з купиською оцих подарунків і в жахливому такому розпачі. Тому що те все, ну, крім землянічного, то сонечного мила, все решта не понюхаєш, воно має гидотний запах. І в мене купа отого лайна, тут купка грошей, і я розумію. І я потім, ну, коли мене почали там розбурхувати, я вже, ну, в мене почалася там плач, істерика, я його попросила, що ти мені не вези більше гроші, ти мені привези ото, що ти мені привозиш, ото, що тішить серце. І коли говорять, що оця бамашка, да, яку держава давала в нагороду, давали грамоти і гроші, так, то бумажка і то бумажка, то гріє, ну, грамота взагалі не гріє, почет і уваження, да? А гроші – це трошки стидше, коли ти їх назбирав. І оця от субстанція, за якою тебе ще можуть призирати, мене в школі колись робили виволочку, бо я приволокла з собою, ну, там, рублів 50 в школу. Я намагалась всім їх розсовувати, і там зателефонували батькам, тому що від них треба було кудись дітися, тому що за них нічого не буде. І оце от парадігма, оце дитяче, коли в тебе є наче чарівна палочка, а ти куди не стукнеш, і все перетворюється на жабів. От оця дитяча травма в мене зараз, от я її крутила кілька днів, і подумала, що зараз, крім отого стиду,
От оце невміння розпорядитися грішми, що в нас залишилось. Коли я їду з села на роботу, то я бачу оці телефони, як лопати всі в золоті, і людина в них б'є бульки, і в той час каже: а слухайте, а не знаєте, яка там буде погода? Та, сука, зайди, подивися, в тебе там є подивитись твою погоду. Чи щось вони дізнаються? В тебе весь світ вже в кишені, а ти купив оту дорогу забавку, ти не вклав там в корову, в якийсь там розвиток, в свою дитину. Ти купив оцього величезного телефона, це, певно, оте дитяче рудиментне, що зараз я куплю оті буси. Так само гроші міняли от на то золото, міняли на хрусталь, міняли на ті шалені дурні меблі. Я пам'ятаю також з дитинства, зараз згадала. Знаєте, яка в мене була мрія? Ну, весь час ми стояли в черзі за чим. Яка? Про що ти мріяла у дитинстві? От в мене одна була така мрія. Знаєте, мама приносила книжки і журнали, і я колись в телевізорі, якийсь закордонний детектив, і я побачила крісло, в якому читав дядько якийсь. І я хотіла ото крісло. І батьки були дуже за. І ми ходили в меблеві магазини. І це ще один розпач мій. Тому що то, що там продавались, оті крісла. І колись бабця то купили то крісло, і бабця його обшивала. Але воно не було достатньо широке. Ларіс, це вам пощастило, що ви ще купили те крісло. В меблевих магазинах щось купити, це ж треба було мати теж щастя. Оксанка, то певно батьки стояли там в черзі дуже довго, то, щоб купити ото крісло, да, щоб мені догодити. Ну, це... А потім в мами в бібліотеці списувалось якесь дірмантінове крісло, схоже на кушетку, ну таке обрізане. І бабця пошила такий чохол, і воно було достатньо широке. Ну, така, знаєте, ну, вони якось виконували оту мрію про той закордонний, ну, закордонні оті розкоші, що для нас були розкоші, а для людей то було, ну, звичайне щось. І згадайте, то ті розкоші, які були на якихось, певно, тільки в мріях. Ми говорили про совєтські кухні, абсолютно, де ручний труд. Потім вже з'явилися... Гагарін в космос – то фігня. От міксер електричний – оце тема. Праска, яка... Лотерея. Лотерея, до речі, була ж товарів. От, якщо там в лотерею розігрували, наприклад, пральні машинки чи телевізори, це типу людина мала купляти лотерейний квиток, і там, значить, може їй колись випаде телевізор. От по ідеї, що нашо, що? Ну, гроші, піди візьми цей телевізор. Але Ані в лотерею... просто мала купляти лотерейний квиток. Я згадую, що це відбувалося так. Зарплату насильно, просто правком, по-моєму, профсоюзний профспілковий комітет цим займався. Ну, хто видавав зарплату? Так, замість там 5 рублів видавав, значить, от этот от лотерейний квиток на 5 рублів. Я розкажу. Не на 5 рублів, а десь на руб 50, не більше. Ну, я вам про емоційне. Колись зайшла до знайомого, ну, татового знайомого, і так заходжу, а в нього в коридорі, отак, знаєте, від плінтуса до стелі, оті лотерейні квитки, спортлото. Я кажу: дядя Антон, це що це? Він так подивився, почухав пузо, каже: дітка, ета стіна плача. Ну, Вітя, то, мабуть, цей квиток міг коштувати рубль 50, але їх же ж могли сказати купити 5 до зарплати. Слухай, Оксано, тут же ж кіно таке. Я ж не дарма згадав Біляєва, да, з його чудовим, значить, текстом. Як ти розумієш, то будь-яка державна лотерея знаходиться в чиїх руках? Чиновників. Верхнього, нижнього, середнього, п'ятого і десятого. Ну, в руках, де, звісно, держава. Це ж ні грай в азартні ігри з государством, синок. От, правильно. Так от, їх же ж друкували нещисленну кількість таких, що не виграшні, і якусь невелику частину, які щось вигравали. Потім, по ідеї, випадковим чином до якоїсь кількості невиграшних додавали якусь кількість чогось виграшних. Ну, знову ж таки, були умні люди, які в певну коробку вкладали
ті, які виграють. Ну так, щоб не дуже воно по гаусу відрізнялося лиш. А в інші коробки складали ті, які не виграють взагалі. Ну от слова совсем, бо там нічого виграшного не було. А інші, ну як зараз у нас кажуть, кумівство, да? А от куми тих людей, вони брали оту коробку, в яких були виграшні квитки. І те саме. Але була ще одна цікава для Совка практика. Це тоді, коли, от, пам'ятаєш, я про Волгу сказав. Так от, Волга в Совєтському Союзі коштувала, якщо я не помиляюсь, 10 тисяч рублів. Ти скажи, що це машина, а не річка. Волга, да, це... Со всіми її причалами берігаємо. Да, це автомобіль. Волга – це ГАЗ-21 спочатку, потім ГАЗ-24. Так от, лотерейний квиток. Наталка, ну покажи щось там. Що ти хочеш? Я потім ти договори, я покажу. Хорошо. Так от, лотерейний квиток на право отримання автомобіля «Волга» ГАЗ-21, який тоді вона, по-моєму, 1000 чи 7 чи 8 коштував. Коштував зразу 15. От цього саме. А за ГАЗ-24... Вітечка, минуточку. Поки там всі сидять, візьміть калькулятор, підніміть в інтернеті курс на той час і побачите, що ця Дрантія коштувала як класний європейський або американський автомобіль. Але там людина могла купити, а тут стояли в черзі, а потім ще охороняли, бо знімали колеса, розбирали на запчасті і так далі. Абсолютно. Я з тобою згідний. Добре, що ти це згадала. Але чомусь всі виграші в оцих совєтських лотереях, а, по-моєму, на одну лотерею був розіграш однієї машини «Волга». А лотерей таких було 2 на рік. А ні, може не один, а 10, я вже забувся, чесно. От. Но вони якось всі... збиралися в одному місці. От по Харкову я «Волги» бачив тільки тоді, коли вони були чорні і на них їздили чиновники, чинуші, причому вищого ґатунку. А всі інші їздили на інших машинах. Я от хочу ще раз показати, подивіться на екрані, тут цікавий такий артефакт у мене знайшовся. Благотворительний білет в Совєтський дитячий фонд імені Леніна. Це я бачила багато розмов на ту тему, що типа в Совєтському Союзі на дітей не збирали гроші. Збирали весь час, причому називалось добровольно-принудительно. Тобто на вот этот Совєтський дитячий фонд постійно вот так само забирали гроші із зарплати. Тобто чистими на руки, як то кажуть, мій тато приносив зарплати набагато менше, ніж вона числилась, тому що треба було на зайом, на фонд, і так далі. Я тут навіть всього і не згадаєш, на що саме. Ну і це так, відсотків до 20 його зарплати уходила, великої зарплати, але виходила на от эту всю, значить, обов'язкову охерень. Ну і усвідомлення того, що це таке, приводило до, наприклад, до таких пародій мною намальованих. Я зараз озвучу, що тут написано. Це пародія на грошові знаки. Тут, наприклад, гіга-фіга, мільярд фіг, МВ і ССО УССР, це Міністерство вищої і середньої спеціальної освіти, фістеховська інвалютна Г, асигнація. Обеспечивается золотом, серебром, керамиками, ВТСП и прочими активами физико-технического факультета, включая профсоюзный актив. Миллиард фиг, управляющий Бендер Задунайский и казначей Казнахто. Я не сама це придумала раніше, ну я не знайшла пізніше, це от для друзі мого тата робили ще раніше, в 70-ті роки, такі, значить, подарункові валюти до його ювілеїв.
Тобто була у цього прототип. Тобто люди розуміли, що ці гроші, пардон, євна варти. От це саме, значить, інвалютне АГ. І вони це всіляко озвучували. От це саме, що гроші насправді нічого не вартували. Але вже тоді Савок, значить, внідрив таку пропагандистську фігню, що от долар, вон говно, долар падає весь час, значить, от зараз, завтра накроється, і взагалі Америка завтра обанкротиться, все життя пам'ятає. Ну, Наталка, справа в тім, що в наших, секундочку, просто, просто, що в наших сусідів, в принципі, до сьогодні ця пісня, що завтра Америка, все, і долар, все. Що у нас попустила, у них от цей долар падає, тобі весь час, Оксана, що ти там знайшла? Я знайшла, слухайте, це таке прекрасне, це вже кінець Совка, 89-й рік, зараз гляну, який там, да, 89-й. І от, ну, кажуть, що люди якось могли заощаджувати, так? Ну, вони могли якусь нерухомість придбати. Тут консультація правова. Ми з чоловіком пенсіонером живемо в місті, пише в «Радянську жінку», в журнал «Радянську жінку» одна пані. Хочемо купити в селі будинок з присадибною ділянкою, де могли б теплої пори жити, а на зиму повертатись до місця. Слухайте зараз уважно. Все вирощене на ділянці зобов'язуємось продавати державі. Чи можна це здійснити при умові, щоб не виписувати зі своєї квартири? Усвідомте цей запит. Тобто, якщо людина хотіла б за свої гроші купити ще будиночок в селі, то вона по законам мала б виписати зі своєї квартири. Тобто два будиночки купити вона офіційно не могла. Але тут ще така цікава ремарка. І садибну ділянку собі вона ніяк не могла б надбати. І тут вони пишуть, що ми все державі будемо продавати. Пожалуйста, продамо державі, не на базар. Не на базар, а державі вони продадуть. І розпитують, чи можна це зробити. І їм кажуть, зараз прийшла така реформа, що вже стало можна. І вже можна нашим, значить, цим самим трудівникам в радгоспі придбати якийсь будиночок, але одну хвилинку не дозволяється цей будинок придбати, якщо вони самі або члени їх сімей вже мають дачу, присадибну ділянку на правах особистої власності. От тут ти зекономиш. Три квартири купиш і п'ять будинків, навіть якщо ти їздив десь там в плавання і мав, в принципі, великі гроші. Нічого. В СССР був чіткий регламент. Одне. Щось одне і все. Призводила до фантастичних операцій. Я пам'ятаю, уже в до речі, це моя банкнота, вона 1985 року видання, там навіть дата є в вихідних даних. А я пам'ятаю, що я в 91-му році, ну так сталося, була вдома в хаті власниці першого кооперативного туалету. Пам'ятаєте, така тема, що в Савку з'явилася... Ой, так, платні туалети. Платні туалети. Ну, це страшні гроші, тому що, ну, з'явилися взагалі туалети, в Савку ж не було їх взагалі. І хоч воно там коштувало копійки, ну, копійок багато, воно додавалося, додавалося. Так от ця власниця, а вона жила в абсолютно непоказній трикімнатній квартирі, ну, в хрущовці, в такій класичній абсолютно. І там був золотий унітаз, золотий потолок і так далі. І от ці люди, які там підприємці того часу, там законні, незаконні, напівзаконні, вони дуже довго боялися показати свої статки назовні, бо раптом щось. І робили, наприклад, в хрущовках там собі басейни і так далі. Тобто не купували квартиру там більшу, вони могли собі дозволити купити там більшу квартиру, там зробити ремонт і так далі. Ні, раптом висунуться щось. Вітя нам щось хотів сказати. Я хотів сказати саме про фінанси. Фінанси в Совку. В чому вони полягали? Було дві способи. Перший спосіб – це зробити вклад в Ощадбанк, внесок, да? І там нараховувався чи 2% на рік, чи 3%. Він називався срочний вклад. Срочний вклад відкликати було нельзя. З звичайного вкладу можна було зняти гроші. Далі.
Це вже моя історія. Моя баба Надя з Артюхівки. Коли я до неї приїжджав, вона мене назад у Харків випроваджувала, даючи один совєтський рубль, металевий, і приказувала: «Вітю, ти ж не витрачай, ти ж накопичу, він же ж тобі оцей рубль колись стане на пригоду». Що таке один совєтський рубль в ті часи? Лариса казала, що для школи на один день в столовці вистачало 20-30 копійок. В моїй столовці десь було 25 копійок. Тобто один рубль – це 4 рази я поїв в столовці в школі. Або навіть більше, бо там було молоко щось по 2 копійки, по 5 копійки. Ну, це залежить від віку, тому що... ну, 20 копійок – це по-багатому. По-багатому. Це дуже по-багатому, так. Ну, да, це котлета, потім якийсь там ще солодке щось. Коротше, оскільки баба Надя знала, що мені і так дають ті 20 копійок, вона наказувала: ти ж дивись, не витрачай там на всякі манівці, а ти збирай, накопичуй і потім собі щось хороше купиш. От. Ну, звичайно, що дитині відкрити ощадну книжку було неможливо. Відповідно, я ті баби Надіні рублі складав в баночку, яка стала потім основою... Чекай, Вітя, перепрошую, ще були, пам'ятаєш, такі пузаті копілки, переважно свині. Так, були. В кінематографі Гайдаївському там є, коли продавали оті копілки, абсолютно кічеві, абсолютно страшні. Стопудово. І вони були, знаєш, таке, як знущання над грішми. Тому що запхати, в нас недавно хтось приволік десь цілу коробку таких дуже страшних уже новоділів, таких кічевих. От я подумала, що оці совєтські копілки, вони також було, знаєш, ну, ти кидаєш це страшне, і ти теж якийсь трошки удивительний. Знаєш, коли в хаті тримаєш оту, ну, гидоту таку, знаєш, ну, зроблену. Ну, да, ну, я в баночку таку, ну, не знаю, під халвичі, ну, десь взялася вона. В общем, я туди ці рублі складав. Зрештою, з цієї баночки вийшла моя монетна колекція. І коли я бабі Наді представив цю баночку, вона мені дозволила злазити на горище і відкопати її баночку. А в тій баночці зберігалися, це було 60-ті роки, да? А в тій баночці зберігалось, ну, приблизно от стільки монет Совєтського Союзу, починаючи з 20-х років. Ну, а ті, що з 20-х років, вони були срібні і вони щось коштували. А далі це був такий, ну, метал. І вона їх зберігала і тримала. І мені наказували: ти ж це збираєш. Понімаєш? Тобто, ти не сказав чому, що раптом вони... Я ще не договорив, дякую. Да, дійсно, що вони, можливо, потім знову будуть дійсними платіжними засобами. І от вона їх збирала. І, ну, я можу сказати так, я вигріб звідти кілограмів, мабуть, 3. Потім я їх відсортував по роках. Решту, не знаю, куди дів. А те, що було відсортовано, склало мою монетну колекцію. Потім я став збирати совєтські рублі, там пам'ятні, шмам'ятні і так далі. Ну, потім, коли став більш дорослим, то закинув. Но от ставлення до грошей в селі, ну, воно було майже містичним, що якщо гроші колись щось вартували, то вони не можуть не вартувати сьогодні. Або завтра.
або завтра. Ну, дивися, і... Вітя, гроші ж міняли на якусь цінність, на частину твого життя, на твій труд, на твої муки, на твої піт, твій, вибачте за патетику, на твій страх, на твої якісь здобутки, перемоги над собою. І потім визначається, що оця бумажка, раптом розпорядження міністра там Валентина Петровича, як його, Павлова вже ніхіра не значить. І в тебе то виходить він так, що вся жінка... До нього було таких Павлових? Ні, то хто це не Павлов, щоб не Павлов забирати часу? Перепрошую. Я перепрошую. Так от, Ларисо, чому баба Надя давала мені металеві рублі, а не бумажки? Ну, колись ж за першої реформи там міняли на цей. Так дивися, так. Вітя, виходить так, от, ну, чисто психологічно, чисто от, ну, людини, да? Ти життя горбатився, трудився, ти наскладав на шкафа чи на дивана, да? Ну, кому повезло, тому на запорожця. І одного разу ти прокидаєшся, а твоя життя вся по звізді. Отой під кров, сльози. Тобі держава каже, знаєте, картинне місто, оці вже твої надбання, вони просто папірці. От і, в принципі, оце розчарування, я ще пам'ятаю, я, ну, пам'ятаю ту реформу Павлова, так? Ну, да. Коли були шалені черги в тих в банках, що треба було десь якийсь короткий час здати, а ще взяти довідку, що вони твої. Людина все життя працювала, на море не їздила, з хліба на бараболю перебивалася, якийсь там цей поганий чай краснодарський, да? І він назбирав пачку тих по 50 гривень. Що ти кажеш про господарський чай? Це був... Та ладно, то деталі, Вітя. Вітя, то деталі вже. Я перепрошую. Ну, оце відчуття, що одним порухом чиєїсь руки, оті корови свині, що ти продавав, яйця, що ти продавав, що ти трудився, воно нічого не означає. Твоє життя зіро, ноль. І це тобі сказала... Ну так, це закон совка, Лара. Ну так от, ну, от совкові гроші, совка. Розумієш, коли ти обгорбатишся, горбатишся, потім бац, реформа. І ти кажеш, ти по-прежньому строїтель комунізму, але опять з нульовим балансом. А тут я хочу подякувати за коментарі, дуже цікаві у нас під відео на Фейсбуці. І хочу процитувати один, Людмила Чичук написала. Так, нам усім впарювали, що гроші не важливі. При тому забирали у музика всі заробітки у музикантів, спортсменів, вчених, які отримували премії на міжнародних збаганнях або мали співпрацю з іноземними організаціями. А ще Ленчик Дісюшка нам нагадала, то, що ми забули, на що збирали гроші, і це дуже важливо, на що збирали гроші, а ми забули. На телевізор! Я можу розказати, як ми збирали. Давайте ми телевізор якось окремо. О, давай. Самокі телевізор, це хорошо. Так, бо зрозумієте, в чому справа. Телевізор був уже, ну, починаючи з 70-х років, основним методом оболванювання населення і контроля населення. Ну, крім, звісно, газети, радіо, но телевізор... Наталко, в мене в родині телевізор був поводом. Тому що в нас був телевізор. Я не знаю, в який спосіб він з'явився першим. І телевізор – це прийшли сусіди, принесли пляшку закусити, потриндіть. Прийшли папині, ну, мамині, друзі. А нас що ми будемо клуб. В темі про телевізор розказувати? Давайте, якщо я скажу швидко. Це був анонс. Я просто хочу сказати, що телевізор – це був основний метод, значить, впарювання правильної там ідеології населення. Но населенню його не витавали. Населенню важким трудом мало його ще здобувати. Тобто замбоящик тебе не приносили. Ну, як, вибачте, абсолютно, зараз, абсолютно, Наталка, це не оті радіоприймачі доктора Гьобельса. Брехунці, брехунці. Ні, то були приймачі, Лариса, це окремо. Брехунці, ну, брехунець у кожну хату. Да. Ладно, ми тікаємо від тіми, давайте. Телевізор совок мав заробити тяжкою працею протягом, ну, від 4 до 8 років. Залежно від його... Давайте ми все-таки винесемо тему про телевізор. Тому що вона дуже... Я, по-перше, хочу подякувати тим, хто нас дивився, тим, хто нас коментував, тим, хто поширює. Дякую нашим патронам.
а вас уже троє. Я сподіваюся, що стане більше. От прямо в описі відео, що на Фейсбуці, що на Ютубі, є лінк на наш Патреон. Або просто набираєте «Савок довбаний» і підтримуєте нас. Ми скоро, у нас є перша ціль, вона написана там, грошова. Ми ні совки, ми ні шаровики. Ми хочемо, щоб і наш, і чужий труд оплачувався. І тому, якщо вам цікаво, якщо ви вважаєте нашу діяльність достойною того, щоб вона продовжувалася, якщо ви бачите в ній вартість, цінність, будь ласка, підтримуйте нас. І лінк на Патреона, також, якщо раптом ви не хочете користуватися Патреоном, є ще один лінк, як підтримати Майдан Моніторинг, можна просто перерахувати гроші через LikPay або Приватбанк, або ще якимось іншим чином. І, колеги, ми сьогодні експериментально дуже багато перевищили час. Подивимося, як ви це сприймете. Давайте по хвилиночці будемо прощатися і будемо вже сьогодні закруглятися. Я побажаю всім здоров'я і грошей. Нехай це все у вас буде і сподіваюся, що воно буде примножуватись. Я бажаю всім бути як моя баба Надя, і давати своїм онукам грошей. А для цього їх треба мати собі. А я хотіла сказати, що гроші, в принципі, це не так цінність, як інструмент, за який якому ви можете досягти, і ми можемо досягти. Спокою, радощів. Кажуть, не в грошах щастя, в грошах люди. Тому що купила тортик, зайшла до Оксанки, Оксанка зварила чаю, і ми вже щасливі. Або зустрілись на зупинці, завдяки грошам купили собі ту каву. Завдяки грошам побачили світ, оплатили інтернет і побачили один одного. Заробляйте так, щоб вам аж млосно робилося. Витрачайте то так, щоб до оргазму. Отримуйте задоволення від грошей так, як отримують задоволення від самих більших людських насолод. Не кажу, що отак от тільки від грошей. Грошей, сексу, дружби, натхнення. І всього вам хорошого, дорогі товариші, майже з мавзолія, сказала Лариска. Інформаційний центр «Майдан Моніторинг» – це неприбуткова громадська організація, що прагне підвищити рівень безпеки в Україні. Як ми це робимо? Ми моніторимо загрози громадянським свободам. Ми постійно вивчаємо нові технології та поширюємо нові знання для покращення культури суспільного спілкування. Ми організовуємо відкриті діалоги з владою, аби заохотити спільні дії корисні громаді. Ми розбудовуємо міжнародне співтовариство експертів з безпеки. Ми говоримо правду навіть тоді, коли більшість не готова її чути. Ми допомагаємо опиратися руйнівним російським впливом на свідомість людей задля зменшення рівня насильства в українському суспільстві. Підтримка нашої діяльності підвищує вашу безпеку та допомагає Україні стати сучасною європейською демократією. Підтримайте Майдан Монітор!